Наш гість просто зараз – народний депутат, голова парламентського комітету з питань промислової політики Віктор Галасюк. Я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, воєнний стан вже діє 2 тижні в Україні. Критики прогнозують, що це може негативно позначитися на економіці. Інші кажуть, за місяць негативу не буде. Ну, власне, головний фактор нині, що гривня не впала. Ваша оцінка як голови профільного комітету? Ну, безумовно, для економіки, для промисловості, для інвестицій – це певний фактор невизначеності, який на сьогоднішній день не відіграє позитивної ролі, тому що ми бачимо, що багато інвестиційних угод поставлені на паузу, особливо те, що стосується іноземних інвесторів. В той же час багато країн світу зуміли скористатися подібною ситуацією для того, щоб навпаки придати імпульс розвитку власної економіки. Наприклад, Ізраїль, який з 3-го дня свого народження живе в стані надзвичайного стану, який продовжується парламентом кожні півроку, вони створили індустріальні парки, вони створили сильний захист власного виробника, залучили масштабні інвестиції. Те саме команда радикальної партії пропонує робити в Україні. Якщо воєнний стан використовувати на користь української економіці, треба розгорнути масштабні програми імпортозаміщення, перестати купувати компоненти для тієї самої Укрзалізниці в країні-агресорі, купувати українських виробників, купувати не китайські турбіни, а харківські, купувати не польські вагони, а львівські, і тоді це буде розвиток економіки і фактор стабілізації гривні. Зрозумілі ваші поради, проте в нас воєнний стан діятиме лише місяць, тому я думаю, що такі масштабні заходи... До речі, це завдяки радикальній партії, яка вибрала скорочення, по-перше, дії воєнного стану, а по-друге, його суттєве обмеження. Ясно. Ми про це говорили. Дякую. Конкретніше про українських виробників. Ви вже згадали про вітчизняний Турбоатом. Ваша фракція допомогла їм із замовленням, бо компанія «Укргідроенерго» мала закупити китайські турбіни. Ви під час ухвалення держбюджету домоглися, аби на 70% гроші заплановані пішли на українські турбіни. Але скільки ми втрачаємо в ціні? Бо ці гроші матимемо потім повертати коштом бюджету. Ми не втрачаємо, ми виграємо в ціні. Ви знаєте, я про цю ситуацію дізнався, коли був на харківському Турбоатомі за дорученням Олега Валерійовича Ляшка. І дізнався там про те, що підписаний меморандум з китайською компанією, щоб на 500 мільйонів доларів купити китайські турбіни замість харківських Турбоатом. Ми одразу включилися, подали з Олегом Валерійовичем поправку до державного бюджету, яку провели, і передбачили, що виключно держгарантії можуть йти на закупівлю гідротурбін, якщо це гідротурбіни українського виробництва. Мова йде про закупівлю, мова йде про 5 років роботи харківського Турбоатому, тому що 500 мільйонів доларів – це 5 років роботи. Це 3,5 тисячі харків'ян-українців колектив, і, до речі, Турбоатом щороку сплачує 1 мільярд гривень податків до бюджету. Уявіть собі, стратегічне підприємство, і це злочин віддавати подібні замовлення за кордон, коли є заводи, які здатні їх виконувати і платять податки до бюджету, і зарплату головне українцям. Насправді, «Укргідроенерго» в цій компанії пояснили, що завжди купують в українців. На 8 мільярдів гривень за останні 2 роки купили, зокрема, і в «Турбоатома». Але є вимоги щодо прозорих тендерів за міжнародними стандартами, так? Які визначають, власне, і ціну, і якість. Так, так вони прозорі це пояснили. Тендери мають приводити до розвитку промисловості, а не до крадіжки робочих місць за кордон. До речі, щоб ці ситуації, як була з «Турбоатомом», не повторювалися в майбутньому з іншими підприємствами, щоб в них не крали роботу і зарплату. Ми з Олегом Ляшком, з командою радикальної партії, проводимо в парламенті зараз у 2-му читанні законопроект «Купуй українське, плати українцям». Це так... системний захист української промисловості і суспільства. Який так само, на жаль, має багато критики від експертів, що цей закон вбиває конкуренцію. Тому що конкуренти хочуть забирати замовлення за кордоном. І бюджет витрачатиме на 40% більше. Зрозуміло, це зараз, звичайно, не тема. Чекаємо 2-го читання, чи буде воно. Щодо експорту українських товарів, хочу з вами поговорити. Відомо, що це валютна виручка для українського бюджету. Отже, експорт загалом українських товарів за перші 7 місяців року зріс на 13% порівняно з минулим роком. Третина експорту – це металургія. Виходить, за різними цифрами, що експорт чорних металів зріс майже на чверть, і майже настільки ж зріс і імпорт. От роз'ясніть, чи у виграші українські металурги? На жаль, українські металурги знаходяться в досить складній ситуації, тому що ви знаєте, що рік з року повторюється ситуація з дефіцитом сировини, а з іншого боку нас витискають з ринків, да? Причому як зовнішніх, так і з внутрішніх. Щоб вирішити проблему з сировиною, команда радикальної партії вчергове провела металургійний закон про підвищення вивізного мита на металобрухт. Сьогодні ми підняли його до 42 євро, і він працює. Я думаю, що ми будемо продовжувати його і на майбутнє. Порахуємо
знаємо, до якого рівня, можливо, ще додатково піднімемо. Тобто все добре у металургів тоді? Я би не сказав, що все добре, тому що ви правильно сказали, на чверть зріс імпорт. Але за кордону, і залежність від експортного ринку, вона не дозволяє відчуватися впевнено, тому що з зовнішніх ринках так само українських металургів намагаються витісняти. Чому? Тому що і Сполучені Штати Америки, і Китай, і Туреччини, вони проводять політику, державну політику протекціонізму. Ту політику, на якій наполягає команда радикальної партії в Україні. Це означає нестабільність зовнішнього ринку для вітчизняних металургів. І сьогодні, на жаль, українські металурги на 85% залежать саме від експортного постачання. Тому що пропонуємо ми з Олегом Ляшком? Розвиток внутрішнього ринку, перетворити країну на масштабний будівельний майданчик. Як це зробили в Китаї, як це зробили в Туреччині. І замовляти продукцію українських металургів. І підтримувати українських машинобудівників. Бо, до речі, Турбоатом виробляють ті турбіни, які ми згадували, виключно з українського металу. І це робота Дякую і зарплата для українських металургів. Ваша думка зрозуміла. Дякую. Нашим гостем був народний депутат, голова парламентського комітету з питань промислової політики Віктор Галасюк. Рухаємося далі.